У своєму відеоблозі активістка та керівниця громадської організації «Громадський ілюстраційний комітет» Олександра Дрік зазвичай розповідає про корупціонерів при владі. Одна проблема в тому, що НАЗК таки не стало незалежним. Та останнім часом чимало сил витратила на іншу інформаційну кампанію. Простими словами, роз'яснює українцям небезпеку дії закону про електронні декларації для громадських активістів, що займаються антикорупційною діяльністю. В чому проблема із вимогою закону про е-декларації для антикорупційних активістів? Ключова в тому, що вона санкціонує переслідування будь-якого українця та навіть іноземця, який хоч раз засвітився на будь-яких антикорупційних заходах. Брав участь у мітингах, відвідував круглі столи чи семінари, з'їв там бутерброд, взяв ручку чи роздруківки. Олександра Дрік у громадський сектор прийшла під час Майдану. Спершу як волонтерка, а згодом створила і очолила власну громадську організацію. Лобіювання люстраційних законів та моніторинг їхнього виконання – те, чим займається вже четвертий рік. Я багато де могла би жити і багато де жила. Якщо я хочу залишитися в цій країні, то є лише один шанс – це змінити її таким чином, щоб держава стала державою, почала виконувати свої функції для того, щоб нам, громадянам, було в ній комфортно жити. Інакше можна просто збирати речі і їхати. Олександра не плекає ілюзій, що ті, хто роками наживався на державі, так просто покинуть годівничку. Тому налаштована на тривалу роботу. Разом зі своїми однодумцями склали реєстр з іменами майже 3000 суддів і чиновників, які потрапляють під дію закону про очищення влади. Із топової п'ятдесятки посадовців, які уникали люстрації, 47-х уже вдалося звільнити. Олександрі хотілося б, аби суспільство було більш свідомим і цікавилося статками чиновників на місцях. Де ви живете? Де ви живете? У вашій декларації не записано жодного будинку. Де ви живете, що ви проживаєте в квартирі? Це значить, що ви для цього використовує будь-які методи. Організовує тренінги для регіональних антикорупційних активістів. Виходить на одиночні мітинги з провокаційними гаслами. Давайте регіоналів повернемо до влади. Давайте. Привертає увагу до Конституційного суду, де й досі суддівська більшість – це люди Януковича. Громадський активіст, на моє глибоке переконання, це внутрішнє бажання вплинути на те, яким чином держава виконує свої функції. Я роблю це виключно для того, я ніколи не розглядала це як політичну діяльність. Я розглядаю це як інструмент забезпечення виконання державою обіцянок мені даних. Вивчала світову політику та право в Англії. Кілька місяців мешкала в одному з найбільших світових мегаполісів у Шанхаї. Олександра переконана, що саме громадське суспільство дасть Україні нових лідерів. Саме тому влада, на її думку, намагається перешкоджати цим лідерам. Зокрема, й такими сумнівними законами, як електронне декларування для громадських активістів. Він вже має наслідки для громадських організацій, зокрема і для громадської організації, яку я очолюю. Неодноразово у нас були випадки, коли з нами просто відмовлялися працювати, банально здавати офіси, надавати нам послуги з розробки сайту, просто в страху через те, що їх можуть переслідувати правоохоронні органи за сам факт співпраці з нами як з громадськими організаціями. Декларація Олександри у відкритому доступі. Каже, що може пояснити кожну гривню. І була б лише рада, аби так само про витрати звітувала країна. Адже 87% усієї донорської допомоги отримує саме держава.